Привітики всі мої хороші. Сьогодні ми подивимося дуже класну тему. Я думаю, вона зайде вам, бо зайшла мені, в принципі. І послання від вашого роду. І сьогодні буде три позиції. Послання від вашого роду. І хочу дізнатися, як вони з вами зв'язуються і чи ви бачите, чуєте ці знаки. Тому давайте я зараз вам створю три позиції, щоб ви могли обрати свій варіант. Три позиції послання від вашого роду вам. Перша. Третя. Три позиції. Вибирайте свою. Так, я поки що підготую колоди. Друзі, всі ті, хто хочуть отримати особистий розклад, номер телефону я вказую в описанні під даним відео. Не тільки розклад, чистку, діагностику, розмова з душою померлого, розмова з родом. Звертайтеся, буду рада допомогти. В шапці профілю, до речі, є силочка, ви можете перейти за посиланням і в принципі, звернутися. Так, я думаю, що вже достатньо було часу, аби оприділити свою позицію, тому, якщо не вистачило часу, ставимо на паузу, і я буду починати. Давайте будемо дивитися. І так, перша позиція, всім привітики. Ми з вами будемо дивитися зараз послання від вашого роду для вас. Послання від вашого роду для вас. Так. І, звісно, я хочу запитати, чи чуєте, бачите, чи є у вас зв'язок зараз, на теперішній час, чи є зв'язок, чи бачите ви, чи відчуваєте ви присутність, чи бачите різні підсказки. Поїхали. Перша позиція. Однозначно тут кажуть, що ви пережили, отримали важкий досвід саме в стосунках з чоловіком. Тут проблеми, да? Саме йдуть стосунки з чоловіками, не складаються. І тут рід вам хоче сказати, що ви не переживайте. Після важкого розриву для вас буде подарунок і саме сім'я. Не хвилюйтеся. Ви повинні чітко знати, що ваші ангели-охоронці з вами, ваш рід вас благословляє, у вас буде сім'я. Якщо ви цього хочете, якщо ви цього бажаєте. Бо тут саме про це. Тут про те, що у вас був важкий досвід і, в принципі, він уже проходить. Ну, кажуть, ну пора вже діяти.
пора діяти, пора вже вдівати корону на себе, бо пора любити, да, цю любов показувати, проявляти в життя, дії, повинні бути дії. Пора вийти уже зі своїх страхів. У вас навіть є страх любити себе. Тому що я не знаю, як це, я не знаю, куди це, я не знаю, як це проявляти. І взагалі страшно, що буде, коли я почну діяти зовсім по-іншому. Да? Перша позиція. Почуйте, будь ласка, своїх рідних, близьких, ваш рід. Вам каже, що пора вже надіти корону на себе. Таке послання. Ще хочу глянути трішки. Да. А тут саме, бачите, тут робочий аспект. Тут пора вже реалізовувати свої мрії. Роботу свою пора показувати вже на весь світ. Про вас повинні вже заговорити. Дивіться. Тут благословляє ваш рід. Ваш рід благословляє. Хочеться сказати, тут бачите, круг іде. Таке враження, ніби, по-перше, вас благословляють на стосунки, по-друге, благословляють, що тепер у вас все буде рівно йти, да? Без пробоїн різних. Дорогоцінність, подарунок ви скоро отримаєте певний. Давайте уточнимо, що за подарунок. Час настав, хтось із вас переїде, хтось із вас купить будинок, хату свою, да? Тут удача вам посміхається, і, звісно ж, тут чоловіка вам, чоловік і стосунки, кажуть, да? Плюс, дивіться, у вас забирали час, у когось тут магією забирали час, і ви не могли ніяк себе реалізувати, да? Да, ви не знали, хто ви, двойственність була постійна, маски, люди з масками були. Зараз кажуть, ви виходите на свою місію, а в вашому житті, до речі, ви отримуєте зараз це послання, ви проходите свою карму. Ви проходите зараз свою карму, тут кажуть, да, і виходите на новий рівень. Сад каже, новий рівень зовсім якості вашого життя, якості людей, які поруч з вами. Тут кажуть, що ви не могли дійти до своєї місії, тому що до своєї мрії, якоїсь реалізації, тому що дуже багато зливали енергію людям, або з вас крали, брали цю енергію. Зараз кажуть, що ви проходите трансформацію. Вам йде такий гарний знак, через що? Зараз знак йде, чи буде тільки? Ви знайдете відповідь. Ключ від... Любов відкриється. Да, король. Да, у вас тут стосунки почнуться. Бачите, ви довго блукали, і ви повідпускали отих людей нарешті. Ви дійшли, типу, до істини. Ви поки що тут одна. Але птахи тут вам дають вісточки, що не бійтеся. Зараз те, що у вас нічого не відбувається, нічого страшного. Типу, так має бути. Все добре. Люди мають піти з вашого життя, з вашого простору, вони йдуть. Чудово, нехай йдуть. Ну, а ті, що треба, вони прийдуть. Мудрість, каже, сохраняй свою мудрість. І чітко слідуй своїм мріям, цілям, да, які ти поставила. Навчися обирати світло. Ну, от стосунки, бачите? Вона дивиться, він дивиться. Стосунки у вас будуть. Ух ти. Бляха. Для когось це навіть кармічний мужчина прийде до вас зовсім з новою енергією і стане вам просто защитником і вашою любов'ю. Слухайте, я тут прям шокована. От така от у нас перша позиція. Та інформація, бачите, для вас пішла. Давайте я залишу ці карти, щоб вони не повторялися. Тепер дивимося, чи в зв'язку ви зі своїми рідними, своїм родом, і чи ви чуєте. Вони за вами наблюдають. Ні, у вас крадник стоїть на... Ви не чуєте.
ви не чуєте, ви десь, може, десь внутрішньо-внутрішньо, але ви спите. Мені кажуть, що за вами наблюдають, але ви спите. За вами наблюдають, чи це ви питаєтесь відкрити двері? Ні, ви спите. Перша позиція, ви своїм родом не з'єднані. Давайте запитаємо, що треба зробити, аби поєднатися з родом і починати з ними максимально взаємодіяти. Шестерка жезлів. Вийти в побідителя. Поміняти свої вібрації по правосуддю, справедливість, дати собі в життя своє. Перейти на новий рівень. Вийти, бачите, звідси вийти сюди. Вийти на новий рівень, стати вищою, чим піднятися енергетично. Ну, важкість забрати, так. Да. Хватить нести це все. Урок в духовності, ти ще більше в духовності. Ще більше духовності, йоги, практики. Да. От так. Так, щоб це була перша позиція. Я думаю, що ви почули. Дякуємо вашому роду за підсказки. Тепер ви чітко знаєте. Чітко знаєте, куди вам треба направляти свою енергію, свої запити. Поїхали далі. Позиція номер 2. Привіт, привіт. Дивимось. Послання від вашого роду. Часом не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Для мене це дуже важливо. І зворотній зв'язок, ваші коменти. Як ви відчуваєте кожну з позицій, яку ви вибираєте? Це дуже важливо. Так, чи відчуваєте ви знаки, чи в конекті ви зі своїм родом? Друга позиція. Поїхали. Двоєчки, всім привіт. Дивимось. Сама собі кажеш, сама собі перекриваєш шлях. Ти сама собі перекриваєш шлях, яким чином? Тим, що ти ограничуєш себе своїм мишленням, думками. Думками. Чомусь ти звертаєш багато уваги на інших, що інші скажуть. Плюс емоційні качелі, двоєчка. Тут треба поправити свій емоційний стан, зрозуміти, чого ви хочете. Серце відкрити, трансформацію запустити. Тоді мужчина проявиться. Почніть міняти себе, мріяти. Мужчина на порозі, кажуть. На порозі мужчина. Однозначно, у вас любов на порозі. Але для того, щоб вона прийшла, треба розкрити своє серце і запустити трансформацію. Хто вже запустив трансформацію, ви це відчуваєте, то що скажемо ми? Страшний суд. Да, у вас зараз відбуваються величезні зміни. І ви повинні зрозуміти, що ви зараз в центрі уваги повинні бути. Скоро вже буде прийнято рішення. Давайте дізнаємося, що за рішення буде прийнято щодо вас. Страшний суд, це всесвітом працює, да? А ну, давайте запитаємо роду.
п'ятерка жезликів. Ну, кажуть, гра закінчується, матриця. Ну, дивіться. Занадто довго, каже, ви в оцих страхах, важкості, занадто довго ви сидите. Більше вам потрібно, більше духовності. Більше духовності і більше, бачите, права свої знати треба. Вийти з матриці. Душу почути. І в реалізацію, творчество. Реалізовувати себе треба. А ви бачите, щось ви жорстка жінка, така, да, по характеру, така жорсткувата. Така, може, в юбки, не ображайтесь, будь ласка. А чекаєте тендітного мужчину, який буде любити і вам тут подарки дарити, і взагалі. Буде даний шанс вам, буде. Тільки в тому випадку, коли ви виберете рухатися вперед, іти далі. Іти далі. Щось мені хочеться сказати, взяти аскезу, щось тут аскетизм мені йде. І помаленьку, потихеньку набувати певні знання. Тут не про фінанси мені показують. Хоча, може, хтось із вас копить фінанси. Любов до вас прийде. Понімаєте, вам треба стабільність. Вам треба стабільність і почувствувати себе жінкою, яка може все, покоряти світ. А ще одне, відпустити прошлі стосунки. Треба відпустити. І ще одне, що тут мені йде. Мужчина должен прийняти вас зразу. По цій карті, бачите, влюблений, да? Але ця карта мені транслює зовсім інше. Мені тут показує такий мужик, такий жертва, а жінка така, прям іди сюди, я тебе приголублю, як мамашка така трошечки. От це треба забирати. Цей момент треба забирати. Це навпаки має бути. Чоловік прийде такий, ходи, я тобі все дам, да? Ви маєте поняти, що ви якби не мамашка ніяка, ви собою займаєтесь. Тут треба свій власний рост, власне собою займатися. І кажуть, я не можу, бо я не бачу, куди мені йти. Багато ілюзій в голові. Але кажуть, ти сама рішаєш те, що ти хочеш. Реалізація твоєї мрії не за горами. Типу, якщо ти щось захочеш, ти получиш. Питання в тому, що хочеш ти, да, і що ти вибираєш. Ну, тобто, я думаю, що ви зрозуміли, про що тут ми говоримо. І ви маєте це для себе. Для себе зробити висновок певний. І так, наскільки ви відчуваєте свій рід і взаємодієте. Ви взаємодієте тут файно. Саме тому у вас зараз трансформація, і ви виходите на новий рівень. Вас проводять, вас ведуть, вам знаки дають. І ви молодці, тому що ви йдете. Ви йдете вслід і повністю забираєте, хочеться сказати, жнива, да? Серп з кошою все на корні, тому що я готова до змін, я готова поміняти своє життя і, відповідно, отримувати нові результати. Я вас вітаю, двоєчки, в принципі, тут все класно. Ну, але поради, я думаю, ви зрозуміли. Так, переходимо до третьої позиції. Трієчки, привіт, привіт усім. Дивимося. Підсказка. Від роду. Послання вам від роду. Так, дві.
І тепер подивимося, чи є у вас зв'язок, прямий зв'язок з родом. Чи чуєте ви свій рід? Так, дивимося. Три квітики. У вас тут ви теж запустили трансформацію. Тут ви молодець, ви помаленьку, потихеньку, звісно, але ви працювали над собою, і зараз ваш рід повністю має контакт з вами, тому що вони якраз в цей період, в цей момент, тут і зараз вас проводять на новий етап вашого життя. Ну, от я про що кажу. Настав час рухатись вперед. Так. Послання. Є у вашому просторі чоловік, який вас кохає, але ви на нього не хочете звертати увагу, хочете йти вперед, я правильно розумію, да. У вас будуть, від нього будуть у вас скоро якісь звістки романтичного характеру. Так, давайте ще спитаємо. Ви хочете рухатися вперед. За ситуацію, що треба знати. Да, ви йдете в достіження своїх цілей. А мужчина поки що дуже інфантильний, можливо, він трошки молодший за вас, але він не готовий зараз вкладатися і робити, ну, то створювати якусь сім'ю, якийсь сімейний цей, бачите, дом в очах. А ви хочете, якщо вже стосунки, то будувати їх правильно. Тому ви поки що королева мечей, да, от знову ж таки, тут королева мечей нам каже про одне. Я зараз поки що не звертаю увагу на тебе, і енергію туди я більше не зливаю. Ну, він любить, у нього є почуття, бачите, тут, виходить, король кубків, паш кубків, да? Але паш кубків, ми знаємо, маленька дитина. У вас з ним башня відбулась, ви з ним посварились, розійшлись, не спілкуєтесь. Ну, каже, що буде проявлятися до вас. Да. Захоче проявитися. Давайте запитаємо, навіщо? Не може без вас. Він теж хоче квантовий скачок. Він теж хоче нове. Бачите, він от чувствує. Чувствує мужчина, що коли у вас є енергія, йому його прямо аж так пре на вас. Чи варто його приймати зараз? Ну, кажуть, ти треба будувати нове щось. Тройка жезлів, нове. Ви пара. Однозначно, ви пара. Він повинен рости. Ви займатися собою, рухатися вперед, не змінюватися, кайфувати, щось нове пробувати. Він нікуди не дінеться. Але йому треба рости. Хай росте. Ви маєте поставити точку, тому що він вас ізначально не вибрав. У нього був вибір, хочеться сказати. Ой, карти попадали. Буду доставати вам карти. Да, тут, виходить, кармічний мужчина. Поперверталися карти. Я вам їх зараз покажу, які я беру перші. Прийде, запросить вас на побачення. Захочу зустрітися, про щось поговорити. Налаштований буде романтично. Такий, скаже, що пройшов якісь там уроки, щось там він зрозумів. І захоче спробувати почати стосунки зовсім по-іншому, по-новому. Будувати, да? Будувати щось по-новому захоче. Ваш мужчина. Дивимося. Вам це буде скучно. Ви не захочете. А чого ви не захочете? Тому що ви хочете зараз пізнавати себе і розкривати свою енергію для себе. От коли він прийде як король пентаклів, вкладатися. Ви хочете стабільного мужчину. Ви хочете того, який прийде і почне у вас вкладатися. А не ви будете знову віддавати свій ресурс. Рід, скажіть, це правильно? Да, це правильно. Щоб потім знову встановлюватися
ви свій ресурс йому не дасте. Ви будете займатися собою. Да, своїм здоров'ям, своїм тілом. От рід, да? Рід. Рід каже, що не переживай, ти одна не будеш. Для тебе є твій мужчина. Він є. Він зараз теж в таких самих енергіях, як ти. І у вас іде боротьба. Це він, це те, що ми зараз дивимося. Каже, має настати час. Між вами зараз, ну, типу, нічого не відбувається по правосуддю. А потім ви сядете і будете все говорити, обсуждати. Робота над стосунками буде відбуватися, зайчики, буде це все. Ну, не зараз. Зараз ви не готові. Тут потрібно завершити повністю трансформацію. Вона, в принципі, і завершиться. Да, вам зараз треба подбати про себе і себе вивести на новий рівень. Тому це так я бачу. І ваш рід передає саме таку інформацію. Тому мені здається, що ви прекрасно самі це усвідомлюєте і прекрасно це відчуваєте. Якщо це навіть буде і він, хай буде. Але зовсім інша має бути в нього що? Енергія. Чи з родом ви... Ви знаєте, мені кажуть, тут частично. Коли стається щось хороше, прекрасне, да, десь відповіді на якісь запитання ваші приходять, да. Ну, ви щось дуже швидко відвертаєтесь, і десь якийсь період буває такий, знаєте, невіра в те, що, блін, що це якась особина, я не особина, там, наприклад, да. Бачите, у вас в голові тут стоїть мужчина. Тобто це може бути тато, це може бути брат, це може бути дядько, це може бути чоловік по роду, мужчина по роду. Кажуть, скоро вийдуть з вами на зв'язок. Та, в принципі, вам треба прийняти свою силу для того, щоб взаємодіяти зі своїм родом. Ви боїтеся, тому що у вас є і темна, і світла сторона. Ну, це ж нормально. У вас в роду ведучий мужчина. І він зараз зращує оцього, про кого ми говорили. Вас проведуть, не переживайте. Просто довіртесь. Довіртесь, у вас тут зараз зміна йде, тому не партесь. Все по справедливості буде. І побільше контактувати треба зі собою, відчувати себе, свою душу, робити все так, як хочете ви, а не хтось вам диктує. І тоді ви станете ще ближчою до свого роду. Така у нас з вами сьогодні цікава тема була. Я думаю, що ви мені напишете в коментарях, чи вам сподобалось. Чи ви відчули істину, да, в цих словах від вашого роду. Всіх люблю, всіх цілую. До нових зустрічей. Па-па.